Іловайськ. 4 роки. Україна вшановує загиблих. Кремль вкотре відмовився помилувати Олега Сенцова. Лише світлодіоди ЄС забороняє використання галогенних ламп. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Донбасі. Бойовики 26 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Били переважно з мінометів та гранатометів. Біля Лебединського на Донеччині противник після тривалої перерви застосував танки. І вже від опівночі штаб об'єднаних сил зафіксував десяток ворожих атак на наші позиції в районі Новолуганського, Гнутового і Павлополя. Бойовики ведуть вогонь по мирних кварталах. Під постійним прицілом окупантів – жителі селищ на західних околицях Донецька. Із прифронтової Красногорівки – репортаж Руслана Сміщука. Хрусткий степовий попіл, вирви та бліндажі бойовиків у зоні прямої видимості. Це нульові позиції під Красногорівкою. Тут супротивник, використовуючи як прикриття міжнародних спостерігачів, влаштував загострення. Два дні підряд, якраз як в них працювало ОБСЄ, що на їхній завод цегляний заїжджали білі автомобілі. І після того в них з'явився утьос, якого до цього не було. В них з'явилася ЗУшка, з якою вони по нам працювали 24 числа. Військові розповідають, під час загострення бойовики знищили вантажівку і не давали евакуювати поранених. Вони завезли боєприпаси до себе на територію ВОПа. Ми підняли БПЛА, скоректували по БПЛА свою техніку і відпрацювали. Ми бачили, як вони евакуювали своїх 300-х, але ми вже не відкривали вогонь. Ми дали можливість забрати їм своїх поранених. Але коли вони підбили нам нашу водовозку, вони обстрілювали її до кінця. Обстрілювали до кінця, не давали можливості людям пройти, щоб спасти. Під ворожим вогнем цим 4 хлопцям вдалося врятувати одного з поранених. Цілять бойовики і по мирних жителях. Від позиції наших військовослужбовців до найближчих будинків, де мешкають жителі Красногорівки, щонайменше 1000 метрів. Приходи в основному йдуть туди. Про що це свідчить? Це свідчить тільки про перше, непрофесіоналізм військовий орків, а друге, про те, що вони нехтують усіма гуманітарними законами і стріляють в мирних мешканців. Вони не можуть помилитись на 1000 метрів. Сусід кричить, лежитесь, зараз літить. І воно літіло отак от. Більше року пройшло, от опять почалося. Нині по всій вулиці тут ось такі груди побитого шиферу. Дітей хотіли б пожаліли. Вот, только шифер поменяли, вон все в осколках, кто не стреляет. Наразі місцеві тут чекають на чергове шкільне перемир'я. Руслан Смещук, Вадим Ривун, Антон Чеженко. Новини телеканал Інтер. Сьогодні 4-ті роковини Іловайської трагедії. За офіційними даними військової прокуратури, тоді Україна втратила 366 армійців. 429 були поранені, 300 потрапили в полон бойовиків, 150 вважаються зниклими безвісти. Своєю чергою командири добробатів повідомляли, тоді загинуло щонайменше 1000 добровольців. Запеклі бої за Іловайськ почалися 6 серпня 2014 року. 24-25 серпня українські підрозділи опинилися у ворожому оточенні. 28 серпня Кремль пообіцяв надати українським військовим так званий «зелений коридор». На вимогу Москви вихід армійців мав відбуватися без зброї. Та вже наступного дня російська артилерія впритул розстріляла українські колони на марші. Торік влітку Генпрокуратура України передала до Міжнародного кримінального суду матеріали розслідування Іловайського котла про масове вбивство бійців Збройних сил України російськими військовими. Пункт в'їзду та виїзду Майорське на Донеччині відновив роботу. Його тимчасово закрили минулого четверга через постійні обстріли бойовиків. Тепер стало безпечніше, і командування об'єднаних сил вирішило поновити роботу КПП. Від ранку пунктом перетину скористалися вже близько 100 автомобілів. Кремль відмовився помилувати Олега Сенцова на чергове прохання архієпископа Сімферопольського і Кримського Климента. Про це повідомляє Кримська правозахисна група з посиланням на відповідь комісії Ямало-Ненецького автономного округу. Мовляв, для початку процедури помилування Сенцов повинен сам звернутися до Путіна з відповідним проханням. Раніше бранець Кремля категорично відкидав таку можливість.
Українського режисера Олега Сенцова у 2015-му засудили до 20 років російських таборів за сфальсифікованими звинуваченнями у тероризмі. На початку травня український політв'язень оголосив голодування, яке не припиняє й дотепер. Україна передала Туреччині список політв'язнів, яких утримують в Росії та анексованому Криму. Про це повідомив народний депутат Мустафа Джемілєв. У переліку прізвища понад 60 бранців Кремля. За словами Джемілєва, передати цей список його попросив Реджеп Ердоган ще наприкінці липня, щоб поговорити про ув'язнених із господарем Кремля. Нагадаю, торік у жовтні, після домовленостей Ердогана та Путіна, Кремль відпустив незаконно засуджених Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. Вадима Тітушка, який побив журналістів навесні 13-го року, оголосили в розшук. Про це повідомили в Нацполіції. Тоді у конфлікті з його участю та ще групи молодиків постраждали журналістка Ольга Сніцарчук і фотограф Влад Содель. Пізніше Вадима Тітушка затримала за підозру в хуліганстві під час акції. Згодом райсуд Києва засудив його до 3 років умовно. А тітушками стали називати найманців, які беруть участь у проплачених акціях. Тепер же Вадима Тітушка розшукують у новій справі. Його підозрюють у розбійних нападах з метою пограбування. На Кіровоградщині 3-ю добу шукають 17-річну дівчину. Діана Хріненко зникла на День Незалежності. Пішла святкувати до центру села Субоці Знам'янського району. Та за сотню метрів від дому зв'язок з нею обірвався. Вже за півгодини неподалік знайшли розбитий телефон дівчини зі слідами крові. Що відомо про неї на тепер, дізнавалася Олена Бринза. 17-річна Діана Хріненко зникла вночі 24 серпня. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу, розповідають рідні Діани. До її будинку лишалось не більше сотні метрів. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Ведуться пошуки. Вона зникла буквально в считані минутки, секунди. Ми не можемо ніде знайти. Правоохоронці знайшли поруч із будинком розбитий телефон Діани зі слідами крові. Пошуки дівчини не припиняють ні на хвилину. Щодоби до пошуків залучається більше 200 осіб. Не лише з числа поліцейських, а й з Нацгвардії, рятувальної служби, небайдужих громадян, які так само допомагають нам з пошуками дитини. У Субицях створили штаб із координації пошуків дівчини. Його розмістили в будинку культури. Шукати Діану зголосилось майже все село. Ми прекрасно всі розуміємо, що це наша біда обща. Це не біда цієї сім'ї, це біда нашого суспільства. Що ми дожили до того, що зараз у мене 3 внучок. Ми дожили до того, що я зараз ввечері боюсь внучок випустити гулять на вулицю. Це наша біда. Щогодини до села приїздять групи добровольців із Кропивницького, Знам'янки та Олександрії. Прочистують узбережжя, поля та лісосмуги. Рідні та односельці Діани не втрачають надії і просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце знаходження дівчини, повідомити в поліцію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Студентський гуртожиток впритул до будинків. Жителі столичної Русанівки дізналися, що керівництво місцевого вишу планує звести поряд багатоповерхівку для студентів. Чому люди проти такого сусідства і що на це кажуть в університеті, з'ясовувала Анастасія Старовойт. Пані Інеса, жителька Русанівки із 66-го, каже, вікна її квартири завжди виходили просто на подвір'я, а тепер на будівництво. Жінка дізналася, що поряд зведуть студентський гуртожиток. Это все, это строительство, это пилюка. До чего я должна 52 года, живя на Русановке, терпеть сейчас стройку? Місцеві розповідають, про початок будівництва дізналися не одразу. Конечно, когда появились первые заборы и не было никакой информации, вообще было очень страшно и непонятно, что это в принципе происходит. Потом, конечно, нам объяснили, что это, возможно, будет общежитие. Люди з'ясували, місце під будівництво – це ділянка, яку навчальному закладу виділили в постійне користування для обслуговування будівель, але аж ніяк не для зведення гуртожитку. Однак у розпорядженні на сайті КМДА сказано інше. Вийшло розпорядження КМДА про встановлення будівель швидкомонтованих житлово-побутових модулів для проживання студентів. І саме в межах тої земельної ділянки –
на якій зараз знаходиться, а це офіційно називається, навчальний корпус номер 2. Жителі району кажуть, масив Русанівка щільно забудований. Поява гуртожитку – це додаткові навантаження на мережі. Система інженерних мереж заведена на ту кількість будинків, які тут є. Якщо ми кажемо житлові будинки, то їх 94. Плюс вся інфраструктура. Тобто існуюча система мереж обрахована на будівлі. Керівництво вишу запевняє, в активістів неправильна інформація. Усі документи в нормі, дозволи теж є. Так будують гуртожиток, але лише на 2 поверхи. Його фундамент 230 міліметрів. Висота його не більше 6 метрів. Проживання в цьому гуртожитку, скрізь пишуть наші опоненти, що це 300 чоловік. Проживання в цьому гуртожитку 186 чоловік. Самі студенти переконані в законності та доцільності будівництва гуртожитку. Позиція, що студенти повинні мати комфортні умови для життя. Оскільки Київ потребує залучення студентів з інших областей України, оскільки є різка нестача педагогічних кадрів у загальноосвітніх навчальних закладах. Та жителі сусідніх будинків впевнені, правда на їхньому боці, і вже збирають підписи, аби не допустити будівництва гуртожитку у своєму мікрорайоні. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер». 30 хлопців і дівчат, серед яких і іноземці, взялися безкоштовно ремонтувати приміщення для дітей-сиріт та багатодітних сімей. Професіоналів серед них немає, але натхнення та мотивації вдосталь. Далі історія про те, як можна прославитися добрими справами. У містечку Лебедин волонтери опікуються житлом для багатодітних сімей і школою-інтернатом. Тетяна з Івано-Франківська зараз у декреті. На тиждень залишила дитину з батьком і приїхала допомогти. Облаштовують інклюзивну кімнату. Ми робимо такі підготовчі роботи. Тобто спочатку ми вирівнюємо стіни, будемо білити, потім красиво його помалюємо, адаптуємо для дітей. Більшість волонтерів – студенти. Я вперше це роблю. Я намагаюся якось. Мене дуже спонукає, дуже мотивує те, що я це роблю з користю для когось. Будівельна бригада інтернаціональна. Більшість українців, чимало італійців, є француженка. Сімоне вже кілька років поспіль приїздить до України. У мене немає досвіду роботи на будівництві, але завдяки цьому проєкту навчився багато чого нового і дуже вдячний за це. Безплатний ремонт зроблять і для багатодітної сім'ї учасника АТО. Зараз волонтери працюють у дитячій. Хочемо подякувати і спонсорам, які допомагають, і саме цим молодим людям, які працюють. Вони покинули все для того, щоб нам допомогти. Вони розповідають, як у них якісь особливості в країні, тобто поділитися, які особливості нашої української такої культури. Головний на цьому об'єкті Максим Романюк – економіст за фахом. Волонтерить уже давно, вчить новачків. Після Лебедина збирається до міста Щастя на Луганщину відновлювати зруйновані обстрілами будинки. Ми, наприклад, будемо працювати в сім'ї багатодітній, дуже багатодітній, які беруть дітей в опікунство. Вони в одному будинку двохкімнатному живуть там, по-моєму, чи 18, чи 19 людей. І вони їм видали один будинок, але він не придатний абсолютно до життя. Цьогоріч Міністерство молоді та спорту виділило на проект 100 тисяч гривень. На ці гроші закуповують будматеріали та харчі для волонтерів. У нас перша половина дня – це будівництво, відбудова помешкань, малювання муралів, а друга частина дня, після 4-ї вечора, у нас культурно-освітня програма. У кожному місті волонтери працюють 1-2 тижні, потім вирушають далі. Андрій Кравець, Олеся Боровик, новини, телеканал «Інтер», Сумська область. У Дніпрі затримали організатора секс-турів до України. 40-річний громадянин Туреччини влаштував незаконний бізнес в орендованому будинку. Вербував неповнолітніх дівчат для інтимних послуг і запрошував іноземців. За даними поліції, нещодавно ділок вивіз одну українку до Туреччини. Затриманому світить до 12 років ув'язнення. А у столиці викрили притон, замаскований під масажний салон. Місячний дохід закладу сягав 250 тисяч гривень. Налагодила секс-бізнес киянка в орендованій квартирі. Організаторку затримали, їй загрожує до 7 років за ґратами. Нами встановлено організатора секс-бізнесу та
29-річна киянка, яка орендувала у центрі міста Києва по вулиці Саксанського квартиру для надання дівчатами секс-послуг. Клієнтів, як правило, вона знаходила через мережу інтернет. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 – це сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією Кримінального кодексу України. Нацбанк випускає в обіг нову двогривневу монету, присвячену 100-річчю Таврійського національного університету імені Вернадського. Перших своїх студентів він прийняв ще у 1918-му. 3 роки тому навчальний заклад приїхав з окупованого Криму до столиці. Провідні наукові напрямки вишу – охорона довкілля, ресурсозберігальні технології та інформаційні системи. Глава МЗС Канади Христя Фріланд скасувала візит до України, який мав відбутися сьогодні. Це пов'язане з терміновими переговорами між США, Канадою та Мексикою. Сьогодні стало відомо, що Вашингтон і Мехіко оголосили про завершення перемовин щодо двосторонньої угоди про вільну торгівлю і запропонували Канаді приєднатися до неї. Окрім України, Фріланд також скасувала візит до Франції, де мала низку зустрічей. Ангела Меркель і Дональд Трамп поговорили телефоном про конфлікт у Сирії. Політики стурбовані гуманітарною ситуацією в місті Ідліб. Росію закликають вплинути на сирійський режим, щоб запобігти подальшій ескалації, йдеться в заяві німецького МЗС. У розмові лідери порушили також українське питання і обговорили розвиток торгівлі між США та ЄС. Дональд Трамп вшанував пам'ять Джона Маккейна на 3-й день по його смерті. Президент США зазначив, що попри розбіжності у політиці, він поважає сенатора за службу країні. І наказав вдруге приспустити державний прапор над Білим домом. Однак раніше на офіційних зустрічах Дональд Трамп двічі не відповів на запитання журналістів про Маккейна. Тим часом родичі померлого розповіли, що у своєму прощальному зверненні Маккейн закликав не споруджувати стіни. Ймовірно, йдеться про плани Трампа щодо будівництва муру на кордоні з Мексикою. Джон Маккейн помер від раку мозку на 82-му році життя. Його поховають в неділю на кладовищі військово-морської академії в Аннаполісі. Європейський Союз заборонив використання на своїй території галогенних ламп. Це має зменшити енерговитрати. Жителям країн ЄС пропонують перейти на світлодіодні лампи, бо ті споживають вп'ятеро менше енергії. І при цьому працюють щонайменше 10 років, тоді як галогенні – близько 2. Заборона набере чинності з 1 вересня. У німецькому Хемніці кілька людей дістали поранення через сутички правих та їхніх противників. Там другий день не вщухають протести через смерть 35-річного німця. Його ножем зарізала група людей, серед них і вихідці з Близького Сходу. Вчора на вулиці міста вийшло близько 3 тисяч мітингарів, повідомляє Deutsche Welle. Противники ж бурляли одне в одного пляшки із запалювальною сумішю і піротехніку. У справі про загибель німця поліція вже заарештувала 2 підозрюваних. Зараз саме час залишатися спокійним і врівноваженим. Поліція веде розслідування, працюють органи прокуратури. Ви побачили нашу роботу. Крім цього, важливо, щоб на вулицях Хемніця і землі Саксонія ми не допустили діяльності насильників та анархістів, а забезпечили верховенство права. У Лондоні тисячі людей взяли участь у Нотінгхілському карнавалі. Учасники танцювали і грали на барабанах. Музика стихла лише коли вшановували пам'ять 72 загиблих під час пожежі в Гренфелл Тауер. Адже хода відбувалася неподалік цього хмарочосу. Порядок пильнували 7 тисяч поліцейських. Не обійшлося і без сутичок з правоохоронцями. Затримали близько 400 порушників. Цей карнавал у Британії проводять у серпні вже понад 60 років на підтримку афроамериканських спільнот. В Єрусалимі біля Стіни Плачу з'явиться майданчик для спільних молитов чоловіків і жінок. Проєкт його спорудження вже затвердила міська влада. Довгий час документ відкладали через протести релігійних організацій, юридичні перешкоди. Для врегулювання навіть створили спеціальну комісію. Зараз на основі ізраїльського законодавства знайшли компромісне рішення. Цьому посприяла і канцелярія глави уряду.
Президент Венесуели у телезверненні презентував план з продажу населенню золотих зливків. Таку акцію Ніколас Мадуро планує запровадити через гіперінфляцію національної валюти Болівара. Мовляв, місцеві жителі таким чином зможуть заощадити. Золоті зливки важать до 2,5 грамів і надійдуть у продаж з 11 вересня. Однак на руки венесуельці дістануть лише сертифікати про власність. Панда-художниця з'явилася у Віденському зоопарку. Ведмежа відкрила в собі талант, коли спробувала малювати бамбуковою гілкою як пензлем. Відтоді і почалася художня творчість Ян-Ян. Лише погляньте на її полотна. Відень славиться чудовими митцями. Нещодавно їхні лави поповнила 18-річна панда Ян-Ян. Її стиль різко вирізняється. За допомогою власного пензлика з бамбука панда створює шедеври, не виходячи з клітки. За кожну роботу отримує смачну винагороду – моркву або ж картопляні кульки. Як і кожен художник, Ян-Ян надзвичайно уважна у виборі інструмента. Усе почалося із пензлика. Вона ретельно обнюхала його, спробувала на зуб. А коли зрозуміла, що смачно, вирішила, можна й помалювати. Тож тепер усі інструменти для такого живопису зроблені тільки з бамбуку. Картини панди – це чорні плями, які хаотично розкидані по аркушу. Утім, господарка зоопарку стверджує, навіть така творчість не має аналогів. Це перша панда-художниця у світі. В Америці вже була панда, яка вміла малювати. Однак тоді все було значно примітивніше. Пензлик закріплювали на решітці. Панда мала лише зачепити його, і виходила картина. Але Ян-Ян сама тримає власний унікальний пензлик і створює цілі полотна. На творчість панди впливає її самопочуття та внутрішній стан. Ян-Ян постійно проходить медичні обстеження, а під час малювання за нею наглядають кілька медсестер. Оскільки панди чорно-білі, ми дали їй чорні фарби і білі аркуші. Якою вийде картина, залежить від її настрою. Іноді твори експресивні та насичені, а іноді спокійні та мінімалістичні. Такі картини можна придбати. Продажем опікується місцевий фотограф-анімаліст. Запевняє, це не просто покупка, це внесок у майбутню творчість Ян-Ян. Якщо збереться сума 25 тисяч євро, він видасть ілюстровану книгу про панд з австрійських зоопарків. Одна картина коштує 490 євро. Ціну встановлюють з огляду на унікальність роботи. У світі таких лише сотня. До кожної додають сертифікат справжності. Ян-Ян уже не вперше стає зіркою. До всього, вона ще й перша тварина, яка народила в неволі, а завагітніла в дикій природі. Схоже, їй подобається смак слави. Оксана Гашева, новини телеканал Інтер. Кубинці приготували найбільшу порцію національного коктейлю «Куба Лібре». Його назва в перекладі означає «Вільна Куба». Рекордного напою зробили аж 1000 літрів. Спеціально для нього організатори виготовили 2-метрову склянку і використали 200 літрів рому. Після встановлення рекорду напій розлили в маленькі келишки і пригощали ним усіх охочих. Це найвизначніший коктейль, який мають кубинці. Його складники – ром, наша кола і лимон. Без цього напою не відзначають жодне свято. У передмісті Лос-Анджелеса на аукціон виставили експонати з атракціонів Дісней. Усе з колекції голівудського агента Річарда Крафта, яку він збирав чверть століття. Це близько 900 експонатів. Їх виявилося так багато, що виставку довелося розмістити у колишній спортивній крамниці. Організатори вже виторгували 8 300 тисяч доларів. Частину зароблених грошей віддадуть на лікування дітей. І на цьому поки що все. Більше новин вже ввечері. До зустрічі о 17:40 і вдалого вам дня.